Так, всім привіт. Є таке завдання. Бачимо такий вибраний пас. І палка. Палка кругла. І тут закінчення. Коротше, треба так зробити, щоб воно було прямим. Ну, або непрямим. Ну, тут є так, якби, два варіанти. Або ту палку робити радіус. Ось тут, під оцей. Або тут в тому рівчику робити пряме. Трошки підсмажилося дерев'яшка. Все-таки клен. Ось. І зараз я покажу метод, яким я. Роблю от прямий, пряме це закінчення для цієї палки. Ну, Вибрав я такий метод підручними для мене інструментами. Ну, думаю, ну, для мене це виправданий метод, а ваша справа робити по-своєму. Ну, але пропоную такий от варіант. Прошу. Прошу до перегляду. Так, перед тим я розмічу. Так, ну ось це зайняло мені. <кхем>, практично хвилин 15 на дві деталюхи. Бачимо, наскільки чітко прилягає. Прилягають наші деталі. Ну, я вважаю, чуть не ідеально. <кхе> ну ось. Ось такий мій. Ось такий мій метод. Як можна вийти з ситуації? Як можна вийти з ситуації підручним способом? Ну, хтось то може назвати. Хтось то може назвати рукожобством. Е, ну, я назву то... Столярне рукожобство. Ну, напишіть в коментарях, що ви про то думаєте. Ну. Але файні будуть полички, не? Ну, чесно кажучи, тут таких шість, шість поличок, Три менших, три більших. Таким макаром буде, тут ще така втулочка, йде, там в стіну. Ну, при можливості вам покажу, що з того вийшло. Ну все, до зустрічі.